Програма Київголос саме та програма, де ми з вами обговорюємо буденні питання міста Києва, України та й взагалі намагаємося комунікувати разом з нашими слухачами та глядачами. Пишіть, будь ласка, на наш тоді не вайбер 098 009 вісім в будь-якому випадку ми всі повідомлення зачитаємо. До речі, сьогодні нас писало дуже багато людей з комунальними проблемами. Ми, звісно, всі ці питання поставимо наші сьогоднішні гості. Це Дінара Габібулаєва, депутатка Київради, фракції Європейська Солідарність. Вітанечка, добре ран. Дуже радий вас бачити. Дінаро дуже багато питань накопичилося, і, і для початку. Перед тим як я одразу хочу зачитати, що тут і пані Тома написала пані Наталя. А, так тут прізвище лише від нашого слухача, і так далі. Я всі ці питання зачитаю обов'язково, але трошки пізніше. Вже наприкінці ефіру. А зараз давайте більш такі до поточки чи що як це називається інакше. А, пані Дінаро. Я збираю думки абсолютно усіх депутатів щодо того, що зараз коїться між центральною владою та місцевою. Бо одразу цитую Андрій Деркач у нас був ні, не Деркач, П.П. чи не Дещиця, Боже. Я вже сонний такий в понеділок. Вибачте, мене будь ласка, експерт з з конституційного права, пан Демченко. Всі прізвища переглянув, але окрім його, пан Демченко. Отже, повертаючись до серйозного, він сказав. Якщо саме зараз відбудеться наступний сценарій, що все ж таки зам... Віталія кличка, звільнять з посади голови Київської міської державної адміністрації на його місце назначать люд... будь яку людину, але це зрозуміло буде квота центральної влади безпосередньо Володимира Зеленського, це буде порушувати конституцію, і це чітко експерт з конституційного права сказав. Так само це говорять інші експерти в той час. Деякі інші аналітики кажуть, що тут можна це робити, тому що це квота президента. Наскільки я знаю, це можна робити одразу після виборів, і взагалі це здається, з 2013 року. такого вже не існує. Коли був Порошенко президентом, поєднали посаду мера Києва і голови КМДА омовлю тим, що всі процеси бюрократичні будуть вирішуватися швидше. Позиція ваша позиція Євросолідарності у Київраді, Будь ласка. По перше, хочу сказати, що незважаючи на те, що конституцію дійсно це заборонено, я думаю, що центральна влада на це не дуже звертає увагу, як і на багато речей, які прописані в законодавстві. Тому що вони зараз, команда Зеленського і сам Зеленський, прагне до того, аби мати повний контроль в різних містах, особливо в серці. Україна це місто Київ, йому напевно дуже пече, що бюджет в 59 мільярдів не може бути підконтрольно йому, але дійсно, завдяки позиції Петра Порошенка за часи його президентства дуже сильно впроваджувалась історія про децентралізацію. І дуже не хотілось би особисто мені, аби ця історія якось звернулася тим, що приходять інші президенти і починають. Нав'язувати свої правила. От мені болить саме це питання: питання інституціоналізації взагалі місцевого самоврядування. Як воно має працювати, як воно відношення має до центральної влади. Мені здається, що тут мають вибудовуватись більше партнерські стосунки, а не стосунки рабовласні, які да? Тобто я тобі сказав, наказові да? ти маєш виконувати. Мені здається, що. Раз е, вже влада центральна хотіла що змінювати, це все треба було робити до місцевих виборів у 2020 році. Чому тому, що тоді вони могли би е, озвучити свої правила, але вони боялися робити, чому тому, що вони знали, що наприклад, у, наприклад, народу дуже низька була підтримка під час місцевих виборів. А, і вони боялися, знаєте, знову ж таки, вони думали тільки про себе, вони не думали про Київ, про киян, як це буде впливати на прийняття рішень, і тому подібне. Да? А, от і вона знала, що у них низька підтримка, і вони боялися озвучити те, що вони хочуть, наприклад, розділити. Да? А тому, що кияни і по всім а, показують, що вони проти таких розмежувань. Вони на даний момент на обрали пана кличка як мера, як очільника адміністрації. Все тут вже волевиявлення проявлено і порушувати ламати і бити, робити з цього скандали мені здається, це. Порушення не просто а, прав і правил це більше, а, знаєте, порушення демократичних принципів. Виходить так, що люди обрали, але хтось може прийти і сказати, ні, буде інакше. Тому мені здається, що це треба було або робити, якщо вони також кортіли охопити всю владу, озвучити, ставити це в свою програму, йти на вибори. Але вони, звісно, не пішли, тому що це ризикове рішення. І і не дуже бажана від киян, тому вони замовчали на хитрою, знаєте, і угу. пішли вже після або вже робити. Перед наступними виборами, а отак, от посередині по суті, каденція да, от скільки у нас там більше півроку пройшло, да, там на початку каденції це робити не дуже правильно. Ну багато стоїть. хто говорить, що Зеленський таким чином усуває конкурентів щодо президентських виборів, тому що Віталій Кличко і у цій студії сидячи неодноразово не спростовував своїх mm. свого бажання стати президентом. Сказав, що час покаже, але зрозуміло, втім, згідно останніх рейтингів його президентський рейтинг кличка, він дуже замалий. Yeah. А от щодо міського голови, в підтвердження ваших слів, останні опитування КМІСу, що 37,5% підтримка киян щодо Віталія Кличка. Ну тут звісно, це може і відноситись до президентських виборів, але мені здається, що першочергове є це оволодіння ресурсами і адмінресурсами, які будуть в Києві, тому що не маючи центру. І ми бачимо, що Слуги народу в великих містах не дуже багато беруть відсотків. А вони відчувають, що і парламентські, і президентські вибори можуть бути дуже важкими. Але ми бачимо таку тенденцію, що Зеленський всю ставить своїх. Там друзів, побратимів, 95 кварталівців, тобто всіх людей, яку коли він е, когось знав, тобто всі вони вже на якихось посадах. Тобто, я пам'ятаю його е, слова про те, що він не хотів, аби хтось був, е, щоб він хотів е, зруйнувати інститут комівства а, а зараз він не те, що розвивається, він просто процвітає. На те е інституту. Я кумівства. навіть не знаю, як в українській політиці можна від комівства відмовитися от мені таке здається, що ну це вже неможливо. Я в це знаєте, я не вірю знаєте, так само, як в метро на Троєщину, коли це Трохи е, співставляється з професійними якостями, то це можна якось заплющити очі, тому що зазвичай в політиці, звісно, дуже сильно грають довірливі відносини і там співпраця, колаборація. В європейській країні так само. Звісно, е, на посади йдуть ті, хто вже перевірений часом, вже в угу. професійні там, навички свої показав. А тут ну, у нас трохи інше там. У я з тобою грав в кварталі, жартував над Україною. Хоп, ти вже там якусь посаду маєш. Тобто, це звісно, це, це, це неприпустимі речі. Що для мене? От пам'ятаю, дуже сильно було незрозуміло. пам'ятаєте, як фотограф. Весільний ішов на вибори до депутатів місцевої ради, я не пам'ятаю, якого міста, але десь там. Ну, але знову ж таки всі... не, він йшов в парламент, він пройшов, тому... А, він пройшов. Да, да. А ну я просто не знаю прізвища, всі я просто фотографи, да, всі вже там проходять. Я просто знаю от, цю історію так. Трошки дивина, але менше з тим. А, так, добре, згадуючи ще у нас в ефірі Олесь Маляревич, депутат Київради від удару, сказав: якщо зараз кличка знімуть. Це піде проблема, дуже велика фінансова, дуже проблема велика рішень і так далі, тому що піде збій у системі, і ті об'єкти, які зараз ремонтуються, той самий подільсько воскресенський міст, ті самі там метро на виноградар, може бути під питанням, тому що потім піде перерозподіл замороження проектів і так далі. Ваші думки, що може змінитися у випадку, якщо кличка знімуть з голову камда, перше ми не знаємо кого призначать. Тобто ще таких сміливчиків ми так ну, Прізвищ Дуже багато вже дуже було. їх дуже багато. Але хто візьме на себе відповідальність? Ми не знаємо. Але це точно буде людина Зеленського. Які правила будуть введені, ми так само не знаємо. Яка буде програма? Ми цього не знаємо. Тобто, знаєте, все дуже за такою а, щільною а, ширмою, а, яка нам киянам не відкривається, а, і це погано. Тобто ми тільки бачимо більше політичну боротьбу, але ми не бачимо ніяких суттєвих пропозицій і якихось знаєте, фундаментальних речей, чому це проходить. Тому мені здається, звісно, такі адемократичні рішення можуть просто. Зламати налагоджений механізм, який е, вже був, е, і мало того, це призведе до знову ж таки політичних баталій, можливо, блокування е, невідповідностей. Тобто, що я хочу сказати, воно на даний момент не приведе ні до чого е, позитивного. Тобто, все одно будуть якісь е, Речі, з якими нам прийдеться потім працювати, і це точно не веде до розвитку. Так? Все одно якісь проблеми, які не дають перспективи розвитку, вони зводяться до того, що ти погрязаєш в цих проблемах і витрачаєш свою енергію на те, щоб, щоб вирішити цю проблему, замість того, щоб, наприклад, йти далі. Тому я вважаю, що такі. Намагання з центральної влади тим паче вони дуже відверті. Вони дуже такі, знаєте, просто прямі. От ми mm. прагнемо володіти Києвом адмінресурс, фінансовий ресурс. А це я вважаю неправильно. Станом на сьогодні силовики провели 100 обшуків у київських комунальних підприємствах, районних держадміністраціях, і в сухому залишку маємо 23 вручені підозри відповідальним людям. Віталій Кличко раніше говорив. Про ці обшуки і назвав це тиском на столичну владу і назвав це небезпечним прецедентом для всієї країни. Зацитую, я хочу звернутися до киян до представників місцевого самоврядування, представників різних органів влади, наголосити на наступному, що той сценарій, що сьогодні відпрацьовують на столичній владі, небезпечний для всієї країни. Масові обшуки, що паралізують роботу комунальних підприємств і структурних підрозділів міської влади, і які тривають вже кілька місяців, є системним тиском. Кінець цитати мені не зрозуміло тоді тиск на що це суто от такі от амбітні плани щодо Києва? Як колись пам'ятаєте, здається, Ердоган казав, що той, хто володіє Стамбулом, володіє всією Туреччиною. Чи можна це назвати те ж саме, що центральна влада хоче і Київ? Чи все ж таки тут якісь підкілимові ігри можуть бути? Ну, як я вже зазначила, абсолютно вважаю, що це бажання адміністративного ресурсу, це бажання володіти фінансовим ресурсом в Києві. Що стосується обшуків, знаєте, і вважаю, що якщо є порушення або корупційні складові, звісно, правоохоронні органи мають за цим знаєте, слідкувати, брати під контроль, мають бути суди, але Питання того, як це використовується на сьогоднішній день, ми бачимо, що командою Зеленського і самим Зеленським суди правоохоронні органи на сьогоднішній день як ручний механізм тиску. Ми бачимо, наприклад, на опозицію на Петра Порошенко відкрита більше 60 кримінальних проваджень. А в той час, коли, наприклад, людину, яка була п'ятого президента, лідера опозиції зеленкою, під час по. Укладання квітів е, біля меморіалу Небесної Сотні його відпустили. Навіть ну нічого, ні жодних проваджень, просто. Пожалуйста, відправили його на банкову а був... чи відомо там, чи це його особиста ініціатива, чи це можливо людина, яка його просто... відпустила. Розумієте, от в цьому і проблема, і коли ми говоримо про інститут правоохоронних органів, то звісно це має бути незалежно. Це має бути все ж таки на благо держави. А на сьогоднішній день дуже шкода, що правоохоронні органи і судова система працює тільки за хотілками президента. Це є небезпекою, і про це свідчило, як ви бачили, і наші європейські партнери, і Сполучені Штати Америки про це просто кричать: що ви не можете управляти правоохоронними системами. Ви маєте бути незалежними. Це основна реформа, яку починав так само Порошенко. Але мені здається, що на сьогоднішній день дуже важко оцінювати. А, сутність тих чи інших обшуків, тому що вони а, зазвичай направлені на конкурентів. Але ж от, якщо про Зеленку трошки зачепнули мені навряд чи здається, що це особисто Зеленський сказав, піде Зеленко облив". Ну, умовно кажучи, особисто Зеленський. Я ну мені здається, це дуже містечково якось. Враховуючи на те, що все ж таки за останніми оцінюваннями, чесно скажу, я не пам'ятаю, яка саме це е, соціологічна група була у Петра Порошенка, антирейтинг зростає. Ну Ні. на фоні інших політиків зросте можливо це якась нелюбов від людей, чи можливо це якийсь неадекват звичайний був? Ну, По перше, цифри кажуть інше. Антирейтинг у Петра Олексійовича падає. Він е, зараз менше ніж був угу. там е, під час, а, під час... Да, Софія Федина писала у Фейсбуці, що це там чуть особисто зеленський сказав, що пішли зеленко облили. Слухайте, я не знаю, він сказав, не він сказав. Я зараз не буду це свідчити, але це точно має кінці в банкові, тому що навіть людину, людина, яка облила зеленкою, в результаті його одразу після привели за заки на банкову. Ну це вже питання чомусь не в відділок поліції, некуди з такими пов'язаними з правоохоронними системами, чомусь на банку. Це дуже дивно чи буде додаткова якась заява відповідати? Тра Олексійовича, можливо, там від фракції щодо цього інциденту. Заяви всі подані, адвокати працюють, але ж розумієте, Петро Олексійович не буде там ходити і бути жертвою, розбиратися з цьому. Дійсно, в нього зараз серйозні проблеми є з оком, тому що все ж таки це хім, хімічна... Ну там опік, е, якщо я не помиляється хімічна речовина, можливо, була додана, можливо, це така реакція на зеленку, але історія в тому, що це дуже цинічна історія, тому що намагання. Гання були під час маршу, а мало того, нам я сама особисто брала участь за організацію в марші патріотів. Нам заблокували можливість пройти там через Грушевську, нам сказали йти тільки по-інститутськи. І нам жодного іншого варіанту не дали. Тобто, організаторам маршу. Ми в результаті пішли на Інститутський, і саме на Інститутській біля каплички, біля. Саме в момент покладання з батьком журавля, який загинув на фронті, тому що це, це не була спланована акція, тобто, це просто було бажання Петра Олексійовича підійти, покласти квіти а, разом з батьком і, і за проханням батька. Але саме в цей момент обливати зеленку, мені здається, це а, дуже цинічно. Мало того, ви ви кажете про те, що це містечково, але чому під час? Ну, параду Зеленський жоден раз не сказав про Порошенка і про здобутки України. Але розсмішив цим Петра <під, під час президентства Порошенка, здобутки, навіть коли була хронологія того, чого досягла країна, починаючи там Януковича Порошенка, він не згадав з Київської Русі чомусь ні Томос, ні безвіз, ні курс євроатлантичної в Конституції, які саме під час президентства Порошенка були, і багато інших грошей, і армія, якою він хазувався, в результаті, в хронології подій, він 16-15-16-17-18, він просто пролістав що це не є містечко мені здається це просто такі знаєте дуже образливі образливі для зеленського речі він боїться сказати що під час президента порошенка були серйозні досягнення україні мені шкода з цієї цієї стації тому що так там і коли пам'ятаєте перелік був про президентів зеленський не задав Януковича, сказавши що донбас донецьк подарував там бубку там і усяких ну дуже дуже важ можливих для української історії людей не задав не, не Януковича, але мені з цієї перепиті за все більше шкода українців, які потерпають від цих політичних там перепитій. Абсолютно. Ігори просто так треба далі. бути державником. Про що я кажу? Ну якщо Україна в таки Тут це про Україну йде мова, не про Порошенка не про там європейську солідарність, це про Україну на дан, на той момент дійсно делегація а, представників парламенту вибивали, просто вибивали позиції для того, щоб Україна а, була піднята на міжнародній арені як ключове питання Європи. І про це не говорити це мені смішно, тому що видно, що людина не думає глобальними категоріями. Того як світ буде дивитися на Україну, а він просто думає, аби не дай Боже, він не став президентом. Розумієте, тобто, це просто особиста образа, це особисто дуже низькі якості людини. Як на мене, спостерігаючи на це, бо у нас так затягнулася розмова, але дуже цікаво. Спостерігаючи на це, пам'ятаю, як був цей на стадіоні Батл, да, Порошенко та Зеленський. У Порошенка тоді через ті розслідування Бігуса і так далі впали рейтинги. Зеленський, я, мені здається, він не думав, що от так швидко рейтинг може змінюватися, падати вже на його підтримку. І саме зараз от мені здається такі політичні баталії, тому що все ж таки два з половиною роки залишається до наступних президентських виборів, таки тікають. І вже починаються ось ці баталії. Це знаєте, от Я е, спостерігаю. Вони не закінчувались насправді. Вони не закінчувались. Він бачить, що Порошенко все одно на другому місці. Він все одно наступає йому на п'ятки. Він бачить, що рейтинг зеленського падає. І Він максимально е, сфокусував всю свою діяльність не на подолання кризи ковіду, не на подолання е, всіх наслідків економічної кризи, е, не на розвиток і окріплення позиції України на міжнародній арені. От Меркель приїхала, поїхала. Ну які результати, які ми бачимо прогресивні наслідки, які санкції ми бачимо проти Росії? Що після Кримської платформи, які резолюції було прийнято? Що конкретно буде зроблено? Ми це на чому ми спостерігаємо. Дійсно, як Зеленський. Намагається по суті втриматися в кріслі президента, і це це для України, не для нас, не для когось. Це для України дуже дуже погано, тому що е, на чолі президента має бути державник, міжнародник і головнокомандуючий, і це дуже важливо. У нас Півтори хвилини лишається. Я маю зачитати кілька повідомлень, які написали, але це вже не про Порошенка, не про кличка. Це суто про проблеми. Тому що з самого ранку ми проводимо опитування серед наших слухачів і телеглядачів, які вас бентежить проблеми у вашому дворі, тому що як на мене... Неважливо чи там кличка знімуть, чи не знімуть так далі. От якщо вулиця Соліна у нас без асфальту, то вона без асфальту Я Сьогодні Їхала до речі, про це подумала. Це треба жесть. Треба, треба написати звернення. От Прошу і про до речі, Шевченківський район, яким ви опікуєтесь, у нас е, значить написала нам. Так, зараз я вам зачитаю повідомлення. А ні, це не Шевченківський район. Пані Наталя пише: Добрий день за адресою місто Київ, вулиця Туполєва, академіка, будинок 17, дріб 19, у дворі Велика Яма. Я йшла ввечері, підвернула ногу. Пані Наталя написала. Зрозуміло, що ми зараз не заасфальтуємо, але. Яка послідовність, mm -hmm. що треба так. зробити? А дуже класне питання, насправді тому, що дійсно дуже багато чого залежить від активістів і від киян, які бентежать е, ці проблеми, тому що а, на нашому прикладі можемо сказати, що 39 вже адресів ми заасфальтували. Це за такий короткий час. Це конкретні за зверненнями моїми за роботою нашої приймальні за. Звернення киянь, тобто саме Шевченківського району, ми це змогли зробити так. Це інколи складно, інколи затягується, інколи ти розумієш, що це будеш там такий-то, такий-то в черзі. Але от така комунікація говорити, що так, ми там, наприклад, цю дорогу за можемо заслутувати через три місяці, тому що там пройде там то-то, то-то, -та, то-то. Але головне, ви знаєте, все ж таки комунікувати зі своїм депутатом, аби депутат добувався, аби цю адресу було внесено в список. Тих Адресів, які будуть асфальтовані за програмою соцоконом розвитку, це дуже важливо, і все ж таки кооперація, наприклад, депутата з адміністрацією в районі. Ми, наприклад, з керівником Шевченковської адміністрації, звісно, спілкуємося. Я дуже прошу, кажу. От, наприклад, якщо такий випадок, я кажу, слухайте, воно вже там ця яма, там стільки років відбувається. Ти приходиш і спілкуєшся. А от і ми вже майданчики поставили. Я Дуже насправді щаслива, що. За такий короткий час вже є результати, які я можу сама особисто бачити. І щодо соляної, то Треба я, вирішувати. Я, я не хочу великих обіцянок робити, але сьогодні дам завдання свої приймальні, але аби подивилися, що там можна зробити. Дуже дякую. Дуже багато питань. Що хотілося б говорити. На жаль, ефірний час завершується. Пані Дінаро, завжди радий бачити. Приходьте, будемо спілкуватись. Да. Ну і як показує практика, будемо вже звітувати про зроблену роботу. Я нагадаю, Дінара Габіблаєва, депутатка Київради фракції Європейська Солідарність, була гостем в нашій студії цієї години. 10.59 у Києві. Вже за кілька. Хвилин підбірка новин станом на 11 годину від Ірини Волонець. Тому залишайтеся. Ми тримаємо вас у курсі усього, що відбувається в місті Києві, та й, звісно, по всій країні. Бо Київ-ФМ, ми там, де новини міста. Київ.